Хмельничанка Світлана разом із чоловіком Олегом вибирають ялинку. Зупинилися на виборі новорічного дерева до 3 метрів, ціна якого 500 гривень. Кажуть, щороку вдома прикрашають живу ялинку, а не штучну. Жива ялинка, все-таки вона, ну, і запах від неї, і якось, знаєте, ну, штучна – це штучна, цей пластик, а, ну, живу теж жалко, але це якийсь такий настрій, ну, скажімо, різдвяний, новорічний, і хочеться живого. Штучна – це також сміття, це загрузнення екології ще гірше, це так здається. Її срок служби теж обмежений. Розумієте, штучна вона постоїть 5 років, 10 років, це десь, мабуть, не вистоїть. 5 років і вона вже все одно втрачає свої якості, її люди викидають, це забудення. А це йде на переробку, це екологічно чисто. Світлана додає, прикрашати ялинку цьогоріч планує по-іншому. Кожного року стараємося щось обновити, щось, якусь нову іграшку купити, там чи кілька іграшок. Ну, в цьому році ми вирішили, що дощика не потрібно, будемо чіпляти такі якісь бусинки такі, да? І дітки ще там роблять додатково якісь свої прикраси. Продавчиня Галина з Івано-Франківська торгує ялинками 15 років. Розповідає, цьогоріч відчутно зменшилася кількість покупців. В зв'язку з цим коронавірусом люди стали набагато бідніші і набагато менше беруть ялинку. Жінка додає, на пік продажів треба чекати на останні дні року. Каже, продає ялинки від 50 до 250 гривень. Найбільше купують 1,5-метрові дерева. Підприємець Валерій продає плетені ялинки, які складаються з гілок. Розповідає послідовність плетення даних ялинок. Сідає вся родина, і там сусіди приходять, нарізаються гілочки, починаючи від меншої до більшої. Це йде підготовка. Потім береться патик, береться мотузок, натягується на пальця. І вручну це йде, подача йде знизу до верху і робиться ось така ялиночка. Завершальна це йде віршівка. Оця. За словами Валерія, працюючи гуртом, за один день можна виготовити 30 штук плетених ялинок. Додає, у якому лісництві йде закупівля гілок. Більше Прикарпаття, Франківська область там йде, Верховинський район, Косівський район, там більше от звідти. Валерій каже, ціни на плетені ялинки, порівнюючи з попереднім роком, не змінилися. Станом на 21 грудня на території Хмельницької області рейдовими групами екологічної інспекції зафіксували 9 правопорушень з продажу ялинок, каже начальниця відділу інспекції Наталія Сологуб. Стаття передбачена 88 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення, згідно якої передбачено накладення штрафу у розмірі від 510 до 1700 гривень. Наталія Сологуб додає про перелік документів, які необхідні мати продавці хвойних дерев. Продавця має бути транспортна накладна, в якій зазначаються всі необхідні документи на реалізацію даних ялинок. Тобто має бути вказано, звідки вони отримали ці хвойні насадження, висота хвойних насаджень, ну і інша інформація. Кожне дерево обов'язково повинно бути промарковане спеціальним уніфікованим засобом, тобто самоклеєною етикеткою або пластмасовою біркою стяжкою. На кожній з них розміщується унікальний номер та відповідний йому штрих-код. Ці дані заносяться до системи електронного обліку деревини, яка містить інформацію про постачальника. Нагадаю, у Хмельницькому з 15 грудня почали роботу ялинкові базари. За словами начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Руслани Сідлецької, для продажу хвойних дерев в обласному центрі визначено 16 місць. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.